ось ці ряди, де торгували завжди рибою. Зараз ми бачимо, що всі місця порожні, люди відносяться з розумінням до ситуації. З колегами Володимир проводить інспекцію з 8 ранку. Перевіряємо накладну, числа, щоб все співпадало, порода риби, походження риби, вага риби. Якщо є порушення, складають адміністративний протокол, що передбачає штраф від 30 до 100 неоподатковуваних мінімумів, від 510 до 1700 гривень. Біоресурси, які були виставлені на реалізацію, ми вилучали. Передається це все на склад Державної екологічної інспекції, в подальшому вже на підприємство, яке займається вже зберіганням цієї продукції до вирішення суду. Інспектори кажуть, перевіряють тільки реалізацію живої риби та раків. Якою рибою торгуєте? Тільки суха і морожена для котів. За час перевірки двох ринків порушень не виявили. Далі відправились на місця любительського вилову риби. В процесі перевірки побачили трьох рибалок. Ні, я знав, що до першого числа, але що далі, я не знав це дійсно. Тому що у мене цей комп'ютер є, я дивлю новини Ніколаєва, не вірив. Ми їм показали документи, які забороняють. Да. Люди зібралися і пішли собі додому. Так порушень ми не виявили. Ми маємо право проводити з людьми співбесіду, роз'ясняти людям, не тільки зразу там наказувати. Рейди на місцях вилову та реалізації риби проводять кілька разів на тиждень, говорить головна спеціалістка Державної екоінспекції Південно-Західного округу Світлана Бишевець. На сьогодні фахівцями інспекції складено 18 протоколів за статтею 88-1. Це порушення придбання та збуту об'єктів тваринного світу. На сьогодні 6 справ про адміністративне правопорушення розглянуті судами та винесене рішення про притягнення порушників до адміністративної відповідальності. Загальна сума штрафів становить 2550 гривень. Нагадаємо, заборона на вилов та реалізацію риби з акваторії Миколаївщини продовжена до 15 липня 2023 року. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.